Родини з дітьми примусово евакуюють з Пологівського та Васильівського районів області впродовж 30 днів. Про це розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, вивезти планують 54 дитини і 67 дорослих, які їх супроводжують. Розміщуватимуть їх в обласному центрі та Запорізькому районі. Якщо говорити по Васильівському районі, це один населений пункт, по Пологівському району – це 4 населених пункти. Це є примусова евакуація, особливо родин з дітьми і також маломобільних прошарок населення. Тому без всякої згоди чи незгоди вони мають виїхати з населених пунктів. Туди, куди вони будуть переміщені, там є все необхідне для того, що для нормального життя. Але вони можуть з собою взяти речі і все необхідне, що їм потрібно буде. Людям також буде надаватися і надається інформація, куди вони їдуть, які помешкання, з фотографіями і так далі.